Летять у вічність роки й хвилини, вже й 20-й до фінішу добіг. Залишились його якісь години, і вже у новий переступимо поріг. Скажи, Господь, що нам чекать в новому року, що рік новий в життя нам принесе? Та що б не було, дай, Господь, в усьому на Тебе покладатись над усе. З Тобою нам не страшно в рік новий вступати, з таким надійним, лагідним Отцем. З Тобою жить, життя з надлишком мати, з Тобою всі ми труднощі знесем. Не страшні нам з Тобою життя хвилі, не страшні ні вода, ні буревій. Надія наша у Твоїй лиш силі, в Тобі, як в бащі, мир наш і спокій. І хай шумлять, хай піняться стихії, над ними нас підіймеш, піднесеш. На Тебе наша віра і надія, нас на руках крізь бурі пронесеш. За рік прожитий дякуємо щиро, що був Ти з нами, добрий наш Отець, за хліб з небес, що для душі, як миро, нам посилав для скріплення сердець. За хліб насушний, що давав нам силу, за те, що чув нас, нам відповідав, що в труднощах земних зрощував нам крила і на крилах віри в небо підіймав. Ділив із нами й радощі й скорботи, натхнення в праці щиро нас кріпив, на себе брав за нас життя турботи, все лиш за те, що сам нас полюбив. Прийми, Отець, хвалу і поклоніння на схилку року, який йде від нас. Нехай Твоє до нас благословіння в новому році буде повсякчас. З Тобою нам не страшно новий рік вступати, з таким надійним, люблячим Отцем. З Тобою будь, життя з надлишком мати, лиш з Богом всі ми труднощі знесем. Амінь.